Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ти дивишся 32-й новини Дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо, що відбувається у Харкові, Києві, Дніпрі та Запоріжжі. Прийшли звідти цікаві новини. Так як я знімаю цей випуск у п'ятницю, 9 грудня, то не можу не пропустити і почати якраз таки цей новинний випуск із новини із Київським метрополітеном. Те, що сьогодні стало відомо, що через незадовільний аварійний стан перегону між станціями Синьої гілки метро, Димівська та Либідська буде перекрито цілий напрямок лінії М2. Це повідомляє КМДА. Обмеження на ділянці ТРМК до станції Димівська вводяться у зв'язку із необхідністю аварійних робіт перехідного тунелю. І рух поїздів на цьому відрізку доведеться повністю зупинити до завершення робіт. І орієнтовно це буде тривати аж до півроку, до 6 місяців. Станції метро Диміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, іподром та ТРМК будуть продовжувати цілодобову роботу у якості укриття, але не будуть приймати пасажирів, оскільки поїзди туди приїжджати не будуть. Взагалі ділянка Синьої гілки між станціями Димівська та Либідська була досить складною ще за часи будівництва, оскільки знаходилась у складних геологічних умовах і там велика близькість ґрунтових вод, через що ми якраз таки маємо ситуацію із підтопленням. За словами джерел із Київського метрополітену, зараз там спостерігається рівень води по підошву рейок та вище, і через це упродовж тижня, коли ця проблема тільки погіршувалася, знизилась швидкість вагонів на цьому перегоні до 15 км за годину. Порушена герметизація тунелю, зараз на рікошпальній решітці значне підтоплення, і буквально струмок води з піском зараз там знаходиться на ділянці між Диміївською та Либідською. Тож, які наслідки це може призвести? Звичайно, навантаження через те, що цілий Голосіївський напрямок буде відрізаний від загальної мережі Київського метрополітену, це навантаження буде переноситись на наземний транспорт. А якщо ми згадаємо те, що Київ є одним із міст, де громадський транспорт наземний зупиняється під час повітряної тривоги, то ми можемо тільки уявити, який транспортний колапс очікується у столиці, оскільки ці великі потоки пасажирів будуть із там тролейбусів, які явно не вивозитимуть вже існуючий рух, який перейде з метро, буде пересідати у маршрутки, яким ніхто ще не забороняє пересуватися спокійно в столицю під час повітряних тривог. Такі подвійні стандарти у столиці. Київ мобілізував усі можливі ресурси для того, щоб задовольнити потоки, які пересувалися раніше синьою гілкою метро. Зокрема, буде організований рух тимчасового автобусного маршруту номер 2 М з кібернетичного центру до станції метро Либідська, на якому працюватиме 60 автобусів із інтервалом рухом 1 хвилину. А також тимчасовий тролейбусний маршрут номер 43К, кібернетичний центр станції метро Либідська, на якому працюватиме 20 тролейбусів із інтервалом рухом у 3 хвилини. І взагалі така ситуація із київським електротранспортом останнім часом досить засмучує, оскільки ми маємо, знову ж таки, на синій гілці таку саму проблемну ділянку на станціях між Почайною та Тараса Шевченка, де теж повідомлялося про те, що там є підтоплення, не таке серйозне, звичайно, як у випадку із Диміївською та Либідською, але там теж є трохи підтоплення, протікання, порушення легке герметизації тунелю, через що нещодавно, до речі, київський метрополітен оголосив публічну закупівлю на капітальний ремонт цього перегону. Очікувалося, що і цей тунель буде закритий для руху, і теж оболонь буде відрізана від метрополітену, проте наразі там рух триває. А ось певно ситуація із Голосіївським напрямком дещо серйозніша, ніж на Подолі. Цей тунель знаходиться в поймі річці Либідь, і це тунель, за оправою тунелю знаходиться вода, тобто тунель в обмінних ґрунтах. Тобто може це вплинуло те, що Либідь дала свій приток. І третє, це наші пливуни. Тож ми знаходимося зараз геологічні умови.
Є також і інші новини із столиці. Так, нещодавно відбулося розкриття тендерних пропозицій на тролейбусний тендер. Він нарешті відбувся, і у ньому беруть участь два учасники. Так, відповідно до листа Київпострансу пасажирам Києва, стосовно інформації про цей тендер, у тендері беруть участь чеська компанія «Шкода» та турецька «Бозанкая». Так, пропозиція чехів – це 70 12-метрових тролейбусів та 3 членованих за 50 мільйонів євро майже, а «Бозанкая» на один більше пропонує 71 12-метровий тролейбус та 3 17,5-метрових. І там різниця у майже 200 тисяч євро. Відповідно, турецька пропозиція дешевша. І вірогідно, що Київ може звернутися до турецьких виробників. Стосовно цих двох компаній, ми з вами взагалі обговорювали у минулому дайджесті, коли обговорювали запорізький тендер тролейбусний. І таким самим це підтверджує той факт, що турецьким виробникам цікавий наш ринок. І велика вірогідність того, що вони беруть участь і у Запоріжжя. Так, якщо ми будемо казати стосовно чеської пропозиції, то це, вірогідно, буде одна із таких сучасних моделей, яка виробляється цією компанією, це «Шкода 36TR». Вони нещодавно були замовлені чеськими містами Опава та Острава, а «Бозанкая» нині ж експлуатує тролейбуси 18-метрові і 24-метрові. І взагалі у Туреччині не дуже поширені тролейбусні системи, їх усього дві, і якраз таки «Бозанкая» виробляла тролейбуси для цих міст. Це Малатія і Шанелурфа. Так, раніше виробник і перемагав на тендері у Бухаресті, у румунській столиці, у 2019 році. Проте через проблеми із документацією, на жаль, відмовився від виробництва цей турецький виробник. І у Бухаресті згодом на повторному тендері виграли Соляріси. І якщо ми так подивимось на турецький варіант, то він такий досить футуристичний, який пропонувався для Бухареста, але, звичайно, не картинку єдину. Не знаємо, що якраз таки всередині у начинці цього тролейбуса. У чехів більш такий лаконічний дизайн, зовнішній вигляд тролейбуса «Шкоди 36TR», але він наповнений усім необхідним, що є у сучасного тролейбуса. Там електронне табло, просторий салон, накопичувальний майданчик зручний, низькопідлоговість, всі сучасні стандарти низькопідлогового електротранспорту. Таким чином, рухомий склад Києва може урізноманітнитися новими моделями тролейбуса. Але чи потрібно це, оскільки у нас цілих 5 тролейбусних виробників, які були недопущені, або їм не був цікавий цей тендер, можливо, через те, що декілька разів відмовлявся, переносився цей київський тендер, невідомо. Тож, будемо слідкувати за закупівлями електротранспорту і у Києві, подивимось, що буде якраз таки у конкурсі між цими двома виробниками і що якраз таки обере «Київпастранс». Ідемо далі. Переходимо до Запоріжжя. У Запорізькій міськраді пропонують надати 20 мільйонів гривень на підтримку комунального підприємства «Запоріжжя Електротранс». Про це зазначається у проєктах рішень міської ради. Так, відповідно до пояснення департаменту з питань роботи комунальних підприємств, зараз «Запоріжжя Електротранс» здійснює безоплатне перевезення у електротранспорті, тролейбусах та трамваях для усіх категорій пасажирів. Так, вік та технічний стан основних засобів роботи транспорту з перепробігом і перенавантаженням, неможливість виконання регламентних робіт, закупівлі необхідних матеріалів та запасних частин погіршили стан техніки і потребують у подальшому проведенні робіт по особливо потребуючій цьому техніці, трамвайному шляху та контактній мережі. Витрати також збільшилися через зміну постачальників. Так, через зміну були змінені ланцюги поставки запчастин для електротранспорту, що стали дорожчі, і це також потребує додаткової фінансової підтримки для електротранспорту міста Запоріжжя. Загальне фінансування міської цільової програми по належному та безперебійному функціонуванню міського електротранспорту Запоріжжя складає понад 497 мільйона гривень. Так, нагадаю, що Запоріжжя ввело безоплатний проїзд на початку повномасштабної війни в Україні. Так, підприємство переживало багато викликів. Це блекаути, по-перше, це обстріли російських військ
безумовно, тому що місто знаходиться поблизу лінії фронту. І навіть нещодавно, на жаль, ось була трагедія, те, що 19 жовтня через обстріл Запоріжжя було влучання у багатоповерхівку, загинули люди, і це також пошкодило одну із тролейбусних ліній. Так, електротранспорт працює, на жаль, нестабільно. У підприємстві зазначають, що робота трамваїв та тролейбусів триває до 22 години, хоча місцеві заявляють, що електротранспорт масово йде депо вже після 20 години. І містянам треба сідати на маршрутки, щоб діставатися додому. Так, наприклад, ось фото від 21 листопада на проспекті Металургів. Також запоріжці звертаються із пропозиціями щодо покращення моніторингу громадського транспорту, насамперед щодо надання доступу до GPS-трекерів громадського транспорту у мережі Дозор-Сіті. Проте Запоріжжя Автотранс і Запорізька міськрада на вимогу військової адміністрації забороняє через безпекові умови. Так, окрім цього, як і у Харкові, у Запоріжжі під шумок демонтували лінію електротранспорту у місті. В даному випадку це тролейбусна лінія. В Запоріжжі на початку 23-го року було ліквідовано тролейбусний напрямок 13-го маршруту від району Павла Кічкаса до набережної. Так, щоб змотати усі дроти, знадобилося менше ніж тиждень. За словами автора посту «Транспорт Запоріжжя», маршрут на Кічкас вже давно не давав покою місцевій владі. І сюди курсували лише два тролейбуси, які в теорії повинні були ходити раз на 30 хвилин, а по факту бували лише вранці та ввечері у пікові години. В такий час особливо важливо забезпечити місто нормальною матеріально-технічною базою і, звичайно, максимально можливо зберегти мережу автотранспорту, тому що це закладення на перспективу майбутнього розвитку міста Запоріжжя. І транспортна сфера, звичайно, повинна слугувати людям. Вона повинна забезпечувати максимальну ефективність від своєї основної функції – перевезення пасажирів. Тож такі справи у Запоріжжі. Ми йдемо далі до Харкова. У четвер, 7 грудня, Харківська міська рада повідомила про перекриття частини вулиці Мироносицької від вулиці Весна до площі 1 травня на місяць до 12 січня, що пов'язано із відновленням трамвайної колії на вулиці Мироносицькій. І тут я хочу сказати нарешті. Після півтора року, після демонтажу рейок на вулиці Весна і подальшого ремонту водогону, через що було ще додатково демонтовано трамвайну лінію на вулиці Мироносицькій, буде нарешті відновлено рух 12-го трамвая від Південного вокзалу до Центрального парку. І у мене насправді було велике недорозуміння, тому що лінія ця знаходиться у чудовому стані. І незважаючи на жахливу облогу, жахливі події 22-го року, вона залишалася майже неушкодженою. І варто згадати хоча б багатомільйонну реконструкцію повороту біля Сумського ринку на вулиці Сумській. Рейки знаходяться в непоганому стані впродовж усієї лінії. Також була реконструкція Клочківського узвозу, також переїзд із проспектом Науки. Тобто лінія 12-го трамвая є, порівняно із іншими частинами мережі Харківського трамвая, в чудовому стані. І чому місто досі не знайшло ресурси на відновлення тих нещасних метрів по Мироносицькій до Центрального парку, невідомо. І тоді мені, якщо ви пам'ятаєте, відповіли через форс-мажорні обставини, через війну, відновлення у 2023 році трамвайної лінії по Мироносицькій вважається невідомим, тобто закупівлі не планується, і наразі це питання не розглядається на порядку денному міської ради. А тут наприкінці року все ж таки і знайшлися ресурси не тільки на тракторобудівників, а тут ще і підоспіло відновлення лінії 12-го трамваю. Це однозначно чудово, і відновлення цієї лінії сприяє також надходження партії вагонів із Чехії. Так, у жовтні цього року нещодавно було привезено 9 трамвайних вагонів до Салтівського депо марки Татри та 3РП. Так, робітники наразі розрили щебневий шар і займаються основою, розчищенням основи для подальшого монтажу трамвайних рейок. Так, будуть готувати до укладки основу рейкової шпальної решітки. Наразі невідомо на які технології, але припускаю, що це буде стандартна укладка рейок на анкерній основі із бетонними шпалами та щебневою подушкою. І що слід очікувати? Звичайно, із ремонтом рейок по Мироносицькій нам слід очікувати відновлення лінії 12-го маршруту трамвая, пуск цього трамвая до кінцевої зупинки парк
центральний. І найбільш вірогідним буде запуск саме до паркового розворотного кола, знову ж таки, тому що подальша ділянка лісопаркової лінії вважається законсервованою, там зараз демонтована контактна мережа і невідомо, чи буде в подальшому проводитись роботи. Там також є деякі ділянки, які постраждали внаслідок прильоту ракет, що аж вигнуло рейки і, відповідно, поки що цим займатися не будуть стосовно відновлення маршруту до кінцевої лісопарки. У контексті боротьби за трамвайний рух по вулиці Весніна важливо також зазначити, чи буде на Мироносицькій встановлена ділянка із поворотом ліворуч на вулицю Весніна, що дасть розуміння того, чи збирається міська влада відновлювати хоча б одноколійку по цій вулиці. Також місцеві транспортники пропонують розглянути можливість відновлення 12-го маршруту трохи у подовженому вигляді до кінцевої Залютино. Нагадаю, що цей маршрут трамвая курсував раніше до 1996 року таким чином і заїздом до вокзалу Харків-Пасажирський. Проте для цього необхідно забезпечити маршрут 12-й більшою кількістю трамвайних вагонів, а на жаль, у Харкові з цим великий дефіцит. І що можу сказати? Однозначно добра новина, що на Мироносицькій нарешті відновлюють трамвай. Цікаві новини приходять із Дніпра. Місто має намір відреконструювати більшу частину своєї трамвайної інфраструктури і зараз знаходиться в активному пошуку інвесторів. Про це повідомляє портал CTS.ua із посиланням на конференцію Rebuild Ukraine, де виступав заступник міського голови Дніпра Володимир Міллер. Так, Дніпро має намір відреконструювати 118,7 кілометр трамвайних ліній, зокрема колії та контактну мережу, а також 7 тяглових підстанцій. За попередніми підрахунками, вартість цих робіт складатиме 378 мільйонів євро, а термін реалізації – 10 років. Взагалі, останнім часом Дніпро мене приємно дивує. І у місті за останній рік було пророблено велику роботу стосовно реконструкції трамвайних переїздів. І навіть зараз закінчується реконструкція трамвайного переїзду у центрі міста на перехресті проспекту Яворницького та Грушевського. Доволі капітальна робота там була пророблена із заміною технології укладки трамвайних рейок, щоб не було вібрацій, більша зносостійкість. І це взагалі не дрібні ремонти. Ми улітку могли бачити це на лівобережній частині, на уздовж проспекту Миру. Це свідчить про готовність міста до капітальних інвестицій, які полягають у закупівлі нового рухомого складу подальшого багатосекційних трамваїв і взагалі подальшої реконструкції ліній рейкового транспорту. Такі інвестиції дозволяють досягнути численних позитивних результатів, серед яких це зменшення кількості ДТП, покращення безпеки трамвайного руху, взагалі дорожнього руху, також зменшення експлуатаційних витрат за рахунок відсутності аварійних ремонтів трамвайної колії, ну і регулярність та надійність роботи рейкового транспорту, адже трамвай є одним із основних видів громадського транспорту у місті. Так, зважаючи на те, що у Дніпрі є метрополітен, він не покриває таку територію міста, щоб ним могло користуватися більше пасажирів, ніж трамвай. Пам'ятаєте тендер стосовно закупівлі багатосекційних трамваїв, які були виділені державним бюджетом субвенцію для Дніпра та Кривого Рогу? Його відмінили, і я вважаю, що це на краще, адже доцільно і правильно купувати вагони, коли в тебе буде вже готова нормальна трамвайна система, яка буде підходити для повноцінного, стабільного, регулярного і безаварійного курсування трамвайних вагонів нових. І вважаю, доречно, коментар пана Міллера стосовно цього приводу, немає сенсу купувати нові сучасні вагони, не маючи сучасного рейкового полотна, яке б задовольняло безпечний, безшумний рух саме таких нових вагонів. І найголовніше би не руйнувало б ці нові трамвайні вагони. І я радий за Дніпро, щиро зичу успіхів у пошуку інвестицій у цьому плані, адже це дійсно важливо для міської мобільності. І сподіваюся, у наступному році зможу відвідати це місто.
Тож на цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, з цих новин. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це мені допомагає у розвитку. Також, якщо ви готові підтримати мій канал монеткою, є посилання у описі цього відео на Монобанк та Buy Me Coffee. Буду дуже вдячний. З вами був Макс, і до нових зустрічей, до нових випусків.